Розділ Четвертий. Що робив на острові Каспіан? Наступного ранку лорд Берн раненько розбудив гостей і після сніданку попросив Каспіана зібрати всіх воїнів у повному бойовому спорядженні. Та найголовніше, додав лорд: зброя і обладунки мають так блищати, немов сьогодні королівське військо на очах цілого світу. Виступає в найвеличніший похід. Коли приготування були завершені, люди Каспіана і невеличкий загін Берна напхом напхалися у три шлюпки і взяли курс на вузьку гавань. Високо над головою Каспіана майорів королівський стяг. Поруч із королем стояв його вірний сурмач. Незабаром вони підійшли до пристані. Каспіан побачив, що на ній зібралась величенька юрба. Для цього я й посилав сюди гінця із радісною звісткою, сказав тихенько Берн. Усі вони наші друзі і доброчесні громадяни. І щойно Каспіан ступив на берег, як люди замахали руками і закричали: Нарні ура! Хай живе король! І тієї ж миті. З боку міста пролунав веселий передзвін. Посланець Берна попіклувався навіть про це. Тоді Каспіан наказав прапороносцю виступити вперед, а Сурмачу грати, не шкодуючи сил. Військо закрокувало вулицею. Під ногами солдатів дрижала земля. Їх обладунки так вигравали на вранішньому сонці. Що місцяни проти волі мружилися, моргали і утирали радісні сльози. Спершу військо вітали лише ті, кого попередив нічний вісник, адже вони до цього й готувалися і про все знали заздалегідь. Але потім за солдатами причепилася босонога дітвора. Ще пак не часто доводилося їм бачити такий парад. Згодом долучилися школярі. Які не забули прихопити хлопавки, тарахтавки торохтійки, вони так само обожнювали паради і до того ж відчували, що більше на вулицях Гвалту і гармидеру, то швидше нині скасують уроки. А далі і бабусі висунули з вікон голови в очіпках і дружно здоровили короля. Адже що порівняно з ним, якийсь там губернатор. А потім. На вулиці вибігли молоденькі дівчатка. По-перше, вони ніколи ще не споглядали справжнього короля. А по-друге, усені шоломів і кольчуг, Каспі, Андрініан і всі решта видавалися їм всім просто казковими красенями. А за дівчатами підхопилися й парубки, аби довідатися, на що це там видивляються їхні дівчата. Тож, коли Каспіан добувся до воріт палацу, все місто вже вирувало і бурлило, немов чайник на грубці. Врешті-решт цей шум почув і сам Бельмес, який сидів за столом у палаці і, як завжди, висмоктував із пальця всілякі укази, накази, формуляри та циркуляри. Тоді нарнійський сурмач що було сил, дмухнув у свою сурму і загукав. Відчиніть ворота їх величності королюнарні! Король Каспіан із візитом до свого вірно підданого намісника губернатора самотніх островів! У ті часи на островах звикли все робити ліниво, на балай та абияк. Тому перед Каспіаном аж ніяк не розчахнулися ворота, а лишень трохи згодом прочинилася скрипуча хвірточка. Із неї визирнув сонний та скуйовджений стражник у старому заяложеному нічному каптурі замість шолома і з іржавою пікою у руці. Він сіпнувся, заморгав, побачивши блискучі обладунки, а потім, позіхаючи в кулак, прошамкотів крізь діру у зубах. Староннім вхідне, що ворожа боронино. У їх ех. Губернаторства прийом лишень по шуботам з дев'яти до десяти. Милості е, е, прошимо у шуботу. Геть каптур перед королем, гримнув йому лорд Берн і так гепнув стражника по плечу, що каптур злетів і сам. Що це ж значить? почав дратуватися стражник, але його вже ніхто не слухав. Двоє солдатів Каспіана ступили у хвіртку і, на силу подужавши іржаві засуви, широко розчахнули обидві віконниці брами. Король та його військо зараз же увійшли в двір. Там без діла тинялися декілька губернаторських стражників. Почувши шум, решта їхніх товаришів юрмою висипала із дверей харчівні, поквапом витираючи рукавами губи. І хоча їхні кольчуги і шоломи давно вже просилися на сміття, самі стражники, вочевидь, на здоров'я аж ніяк нарікати не могли, чого доброго вони могли й дати відсіч. Момент був визначальний, і Каспіан вирішив діяти, поки всі не розібралися що й до чого. Де начальник сторожі? запитав він. А здається, це я? Якщо мені не зраджує пам'ять, відповів тендітний молодик без обладунку, у тонкій сорочці з мереживом ні меча, ні шпаги у нього не було, а у руці він тримав, нюхаючи квіточку. Ми бажаємо, сказав Каспіан, – аби візит нашої королівської особи на архіпалах самотніх островів наповнив серця наших громадян не сум'яттям і переполохом, а радістю. Інакше ми знайшли б, що сказати з приводу зброї і обладунків ваших воїнів. Та ми вас пробачаємо. Накажіть викотити вина. Нехай стражники піднесуть чарки за наше королівське здоров'я. Однак завтра пополудні ви повинні бути вишукувані і мати вигляд справжніх воїнів, а не мандрівних комедіантів. Подбайте про це! Якщо не хочете випробувати наш королівський гнів. Безжурне чоло капітана стражників прорізала страдальницька зморшка. Він думав тут Берн вигукнув Ура королю! Солдати, які хоч не все і второпали, але пробарильця вина розчули дуже добре, грянули тричі Ура! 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 Каспіан наказав більшості своїх воїнів залишитися у дворі, а сам в товаристві Дрініана, Берна і чотирьох матросів пройшов до зали прийомів. Біля дальньої стіни, у оточенні кількох секретарів, сидів за столом його мудрішість губернатор самотніх островів. Бельмес був сухорлявим дідуганом із колись розкішною. А тепер уже досить таки поріділою і сивою кучмою волосся. Він зміряв тих, хто увійшов відсутнім поглядом, і знову уткнувся носом у свої папери та звично загухнявив Прийом, що соботи з дев'ятої до десятої. Каспіан кивнув Берну і відійшов у бік. Берн та Дрініан зробили крок вперед. Схопили стіл з обох країв, підняли його і шпурнули в куток. Стіл покотився з торчака, а з нього на всі біч полетіли папери, печатки, промокашки, теки, ручки і каламарі. Тоді берний Дрініан дбайливо витягнули губернатора з крісла, поставили на ноги, розвернули обличчям в той бік, де він щойно сидів. За мить Каспіан зайняв його місце. І поклав собі на коліна оголений меч. Ваше світло,сте, сказав він, наводячи око на Бельмеса, ви зустрічаєте нас менш гостинно, ніж ми на те сподівалися. Ми Нарнії». А де це написано? не змигнувши оком, спитав губернатор. Я не одержував ніяких повідомлень. Ваші дії, вважаю, незаконними, згоден розглянути письмові заяви. Ми завітали, аби перевірити вашу роботу, продовжував Каспіан. Вам доведеться надати пояснення, пояснення з двох питань. По-перше, ми не знайшли жодних записів про те, що острови сплатили Нарнійській короні належну данину. Хоча б один раз за останні 150 років. Пропоную розглянути це питання на наступному щомісячному засіданні ради, перебив його Бельмес. І якщо пропозицію буде прийнято, ми створимо спеціальну комісію, яка підготує доповідь про фінансовий стан до першого засідання в наступному фінансовому році. А у наших законах, до речі, записано, продовжував Каспіан, не звертаючи уваги на слова Бельмеса. Що у випадку несплати данини губернатор мусить відшкодувати нестачу із своєї власної кишені. Почувши таку заяву, Вельмез би повернувся до тями. О, про це не може бути й мови. Це економічно неможливо. Ваша величність, мабуть, жартують, хе? сказав він, але сам не засміявся. Він саме гарячково обмісковував, як би швидше позбутися непроханих гостей. Знав би він, що у Каспіана лишень один корабель, а замість численного війська всього лишень його екіпаж, він доклав би всіх зусиль, аби заспокоїти їх солодкими словесами. А вночі наказав би схопити і замкнути до казематів палацу. Та він бачив, як напередодні, проходячи протокою, якийсь невідомий бойовий корабель подавав сигнали, Імовірніше всього, своїм супутникам. А ще він не знав, що то був саме корабель Каспіана. Тоді стояв майже повний штиль, і хоругва із королівським левом не майоріла на вітрі. Тому губернатор вирішив почекати, що ж воно буде далі. Але тепер... Він уже не сумнівався, що біля Бернстеда стоїть на якорі весь королівський флот. Бельмес ні за що не повірив би, що можна увійти в вузьку гавань і намагатися завоювати острів із загоном у якихось п'ятдесят людей. Принаймні, самого себе він у такій ролі аж ніяк не міг уявити. І друге, тим часом продовжував Каспіан. Ми воліємо знати, чому ви дозволили таке потворне і ганебне явище, як торгівля невільниками? Адже у всі часи вона засуджувалася і заборонялася нарнійськими законами. Вона, вона, на жаль, є неминучою. Більш того, вона доконечна. викрикнув губернатор. Це підвали економічного піднесення островів. Джерело теперішнього і запорука майбутнього процвітання. Але навіщо вам раби? запитав Каспіан. Ха, ха ми їх експортуємо, Ваша величність. відправляємо в Остраханство та й на інші ринки також. Ми великий торгівельний центр. Іншими словами, сказав Каспіан, – вам самим раби не потрібні. Тоді поясніть, яку ви маєте вигоду від цієї торгівлі, якщо всі гроші забирають якісь гавкінці? Бельмес зобразив на обличчі добреньку батьківську усмішку і повідав. Ваша величносте, у такому ніжному віці буває часом не просто розібратися у хитромудрощах економічного розвитку. Але у мене є таблиці, графіки, у мене є навіть у моєму, як ви сказали, ніжному віці, перебив його суворо Каспіан. У подібному промислі я можу розібратися не гірше від вашої мерзенності. І я бачу, що від цього заняття. Тут не додається ані хліба, ані м'яса, ні вина, не додається книг, музичних інструментів, коней, одягу й взуття. Але навіть якби дякуючи работоргівлі, все це й додавалося, подібне заняття все одно слід було б заборонити. Але ж це буде кроком назад, розхвилювався губернатор. Невже ви хочете заступити шлях прогресу? Те, що ви витворяєте, промовив Каспіан, у Нарнії називається зовсім по-іншому. я наказую припинити торгівлю невільниками. Перед лицем прогресу я не можу взяти на себе таку відповідальність, заявив Бельмес. Ну, що ж, сказав Каспіан, тоді її візьме на себе дехто інший, лорде Берн. Наблизь до мене. І перш ніж губернатор Бельмес второпав, що й до чого, Берн став на коліна, поклав свої руки у руки короля і поклявся правити самотніми островами згідно з нарнійськими законами та звичаями. А Каспіан промовив. Либонь, губернаторів із мене досить, він зробив Берна герцогом. Герцогом самотніх островів. А вам, ваша хитромудрішосте», сказав Каспіан Бельмесу, я нехай подарую всі борги, але прошу завтра до обіду звільнити цей палац. Відтепер тут буде резиденція герцога. Послухайте, усе це безперечно, вельми цікаво. Втрутився один із секретарів. Та все ж не варто гарячкувати. Може, те є, спробуємо домовитися. Уся справа в тому, уся справа в тому, відрізав новоявлений герцог, що ви можете забратися звідси самі, або вас викинуть звідси з силою. Обирайте. Коли секретарі вибрали, Каспіан розпорядився сідлати коней. Виявилося, правда, що передусім їх слід було добряче почистити. А надалі король герцог, капітан Дрініан та ті, кому іще перепав коняка, поїхали в місто на невільницький ринок. Незабаром, мало не на самому березі моря, перед ними постав довгий присадкуватий барак. Всередині чинилося дещо, що нагадувало продаж із торгів. На помості посеред барака стояв Гавкінс і гучно викрикував. «Лот двадцять третій, панове, Хе. -хе. Прекрасний скипідарський хлібороб. Годиться для роботи на копальнях і на галерах. Двадцять п'ять років, геть усі зуби на місці і ручаюся. Гострити на вас він їх не стане. Справжній богатир. зніми на з нього сорочку. Подивіться, самі панове, ого, які м'язи, ого, які плечі. Десять півмісяців від добродія у кутку. Та, ви, мабуть, жартуєте, вельмишановний. П'ятнадцять. Чудово! Хто більше? Вісімнадцять. Вісімнадцять півмісяців зало третій. Хто більше? Двадцять один. Чудово! Дякую, сер. Двадцять один півмісяць. Раз. Та тут. Гавкінс як був із роззявленим ротом, так і закляк. До помосту, брязкаючи зброєю, підходили солдати. Всі на коліна перед королем нарні! прокричав герцог Берн. Багато хто із купців скорилися, чуючи кінське іржання з вулиці і згадавши чутки про висадження королівського війська і захоплення палацу. А тих, хто спершу не хотів ставати навколішки, заходилися смикати за рукави їхні сусіди. Хтось вигукнув: Хай живе король. Гавкінце. Ти міг би накласти головою за те, що підняв напередодні руку на нашу королівську особу. Сказав Каспіан. Проте ми пробачаємо тобі, бо ти вчинив це через необізнаність. Слухайте всі, півгодини тому работоргівлю в наших заморських володіннях було заборонено. Усі раби на цьому ринку віднині вільні. Він підняв руку, спиняючи радісні вигуки рабів і незадоволене бурмотіння купців. Де мої друзі? А, ця чудесна дівчинка і її шляхетний супутник? стріпонувся Гавкінс, запопадливо посміхаючись. Ого, поздравляю, у вас були дуже дорогі друзі. Вони пішли відразу за гарну ціну. Ми тут, ми тут, каспіане, загукали в один голос Едмунд і Люсі. До ваших послуг, сір. пропищав із протилежного кутка ріпічі. Усіх їх і справді продали, але нові власники вирішили підшукати собі іще кількох рабів, а тому не відвели відразу із ринку. Натов проступився, пропускаючи дітей і Ріпічіпа до помосту, і ось настала радісна хвилина зустрічі. Тим часом до них поспіхом наблизилися двоє чолов'ях, судячи із плаття остраханські купці. Жителі Остраханства, як відомо, смагляві й довгобороді. Вони вдягають плаття, що вільно спадає донизу, і носять помаранчеві тюрбани. І якщо ви вже бажаєте дізнатися про остраханців більше, то відайте, це народ мудрий, гречний, щедрий, а ще жорстокий і дуже давній. Купці! Шанобливо вклонилися Каспіану, побажали, аби на його вітчизні водограї благоденства повік зрошували вертогради розсудливості й доброчесності, але підійшли вони, звісно ж, не за цим. Вони бажали отримати назад свої гроші, якими вже розрахувалися за рабів. Цілком справедливо, шановні, відповів Каспіан, Кожен, хто купив рабів сьогодні. Має право повернути гроші назад. Гавкінце, викладай сюди все до останнього мініма. Мінім? як вам відомо, становить одну сорокову частину півмісяця і є найдрібнішою монеткою. йо йо йоєчки Та невже ж ваша величність хочуть пустити мене на жебри із торбою?» Заскиглив в Ти нажив ці гроші на чужому горі. Відповів Каспіан. – І якщо це справді тебе розорить, то знай ліпше бути злидарем, аніж невільником. А де, до речі, іще один мій друг? А, цей, скривився Гавкінс. Ой, будьте такі ласкаві, заберіть його щонайшвидше, і я буду тільки радий. Такий негожий товар мені ще жодного разу не траплявся. Пропонував усім підряд, не брали. Зрештою, оцінив його лишень в п'ять півмісяців. Ніхто не спокусився, навіть задарма віддавав на додачу до інших, і то ласого не знайшлося. Він повернувся до свого помічника. дзявкінце приведи но сюди кислю. Незабаром перед ними з'явився Юстас, який сповна заслуговував на прізвисько кисля. Що ж тут дивуватися? Прикро коли тебе продають, але коли тебе ще й не купують. Юстас підійшов прямо до Каспіана і промимрив. А, ну, звісно, як завжди, допоки нас тримали в полоні, ви хто зна, де байдики били. І певна річ нічого мені не з'ясували щодо британського консула. Де вже вам за вашими справами? Увечері у палаці вузької гавані справили бенкет на всю губу. Віддавши всім вишуканий уклін та побажання на добраніч, Ріпічі пішов спати першим. Адже, за його словами, завтра нарешті таки розпочнуться найсправжнісінькі пригоди. Утім, ані завтра, ані післязавтра, ані в найближчі дні нічого такого розпочатися не могло, позаяк. Тепер вони збиралися податися у досі незвідані моря до досі незвіданих земель. А для цього слід було добряче підготуватися. Отож, зоряного мандрівника розвантажили і по вкладених колодах восьморо коней виволокли його на берег, де найдосвідченіші корабельні теслі обстежили кожен кожнісінький клаптик вітрильника. Відтак. Його знову спустили на воду і поповнили свіжим провіантом і питною водою. Скільки влізло, напихали, тобто по самісіньку ватерлінію, а влізло припасів всього на 28 діб. Та навіть цього, які з прикрістю зауважив Едмунд, вистачить їм тільки на два тижні невпинного плавання на схід, після чого розшуки доведеться перервати. І повертатися назад. А поки відбувалися всі ці приготування, Каспіан скористався можливістю, аби розпитати у найстаріших шкіперів, яких йому вдалося розшукати у вузькій гавані, чи не знають вони, чи, може, що чули про землю на сході. Для того, аби догодити бувалим морським вовкам. Із сивими, короткими, їх так і називають шкіперськими борідками і блакитними очима, йому довелося виставити не один кухоль Елю, і почув він від них у відповідь безліч довгих і небувалих історій. Та ті, хто викликав найбільшу довіру, нічого не чули про землю на схід від самотніх островів. А багато хто вважав, що коли запливти далеко в той бік. То опинишся у розбурханому морі без жодної землі деінде, там, де лишень високі хвилі по вік віків перекочуються через край світу. Тут, певно, друзі вашої величності і пішли на дно, сумно кивали головами шкіпери. А решта ті, які не викликали особливої довіри, плали всілякі нісенітниці. Про краї, що були населені людьми без голів, про плавучі острові, люті, водяні смерчі і про вогонь, який горить на воді. І лишень один на велику радість ріпічіпа сказав А далі за усім тим лежить сторона Аслана, але це вже за краєм світа, і вам туди потрапити аж ніяк. Та коли вони в нього стали допитуватися подробиць, він не зміг сказати, що чув цю інформацію від свого батька. А от Берн зміг їм лише повідомити, що бачив, як шестеро його супутників відпливали на схід і що відтоді від них ані слуху, ані духу. Про це він розповідав каспіану, коли вони з ним стояли разом на найвищій вершині Аври і спозирали незвіданий Східний океан. Я часто буваю тут рано вранці, розказував герцог. Дивлюся, як стає за моря сонце, і часом мені здається, що воно сходить зовсім поруч, за якусь милю чи дві. І тоді я згадую про своїх друзів і запитую себе, а що ж за цим небокраєм? І хоча там, швидше за все, нічого немає, мені інколи буває соромно за те, що я залишився на березі. Але вас, ваша величносте, мені відпускати не хочеться. Адже ваша допомога тут може знадобитися закриття невільницького ринку. Стане початком великих змін, і я через це остерігаюся навіть війни з Остраханством. Подумайте, як слід повелителю, Каспіан подивився на нього довгим та пильним поглядом і відповів: Я дав клятву Аслану, благородний герцого. А тоді, злегка посміхнувшись, Каспіан додав, Ха -ха. і потім, Що ж я скажу, ріпічіпу, га?